Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Мінрегіону профінансує будівництво футбольних майданчиків на Луганщині. У нічних поїздах «Укрзалізниці» можна буде повноцінно поїсти. Українська служба доставки встановила світовий рекорд. Від Луганщини до Міністерства регіонального розвитку подали 26 проєктів на будівництво нових футбольних майданчиків. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Зокрема, передбачається побудувати 25 майданчиків для занять мініфутболом та одне поле стандартного розміру. А от кошти на реалізацію проєктів будуть спрямовані від Мінрегіону. Так, з держбюджету планують виділити 270 мільйонів гривень. Проте остаточну відповідь, які саме проєкти профінансують, міністерство надасть наприкінці жовтня. Нагадаємо, у вересні вступила в силу постанова Кабміну щодо порядку використання коштів для будівництва футбольних полів зі штучним покриттям. Українські педуніверситети навчатимуть вчителів англійської мови за новою програмою, повідомляє ZQA. Її розробили в межах спільного проєкту Міністерства освіти і науки та Британської ради в Україні під назвою «Шкільний учитель майбутнього покоління». Відтепер заняття проводяться виключно англійською, а час навчання збалансований між теорією та практикою. А на бакалавраті майбутні вчителі відвідують так звану практику керованого спостереження, де вони в рамках реального учбового процесу спостерігають за використанням методик вчителем раз на два тижні. Та мають можливість отримати консультацію від практикуючих педагогів. Вже в листопаді «Укрзалізниця» має намір ввести сервіс повноцінного харчування в нічних поїздах. Про це написав виконуючий обов'язки голови правління компанії Євген Кравцов на своїй сторінці у Твіттер, передає «Іртафакс». Пасажирам запропонують повноцінний асортимент смачної і корисної їжі. Це салати, перші і другі страви. Кравцов також зауважив, що питання забезпечення харчуванням у нічних поїздах назріло вже давно, але «Укрзалізниця» не хотіла пропонувати своїм пасажирам консерви або сух пайок. Тому знайшли технології, які дозволяють забезпечити свіжість страв протягом усього рейсу. А от вартість послуги буде такою, як в закладах громадського харчування середньої цінової категорії. Українська служба доставки на електровелосипедах «Делфаст» встановила світовий рекорд. Про це повідомляє інтернет-видання PaySpace. На одному заряді батареї гонщику вдалося проїхати 368 кілометрів без зупинок. Розробники відзначають, що до цього рекордна відстань, яку міг подолати електробайк без підзарядки, становила лише 80 кілометрів. Зазначається, що випробування почалося о 7 ранку і завершилося близько опівночі, а рекорд встановив Віталій Архіпкін. Нагадаємо, служба доставки «Делфаст» з'явилася на українському ринку у 2014 році. Компанія пропонує доставляти інтернет-замовлення в межах міста за годину з моменту оформлення покупки. Извините, я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было. А теперь я сразу добрить начну. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.